На вулиці Йосипа Терелі в Мукачеві люди живуть в польових умовах. Тут немає ні водопостачання, ні каналізації. Жителі скаржаться, що у 21 столітті їх дощі не можуть забезпечити нормальними умовами. Проблема в нас одна. Каналізації не є, води не є, і дорога вже років 50, як і зробили, і все. А вже живемо, як кажуть, потопному вікові. Проблема на нашій вулиці з підводом комунікації, з відсутністю водопостачання міського, відсутністю каналізації складається вже дуже давно. Колективне звернення від жителів вулиці міста писалося неодноразово до депутатів міської ради. І, на жаль, ситуація далі залишається тією самою. Ми не маємо у своїх хатах ні міської води, ні каналізації. Найгірша ситуація у нас складається влітку, коли є період або засухи. У нас в наших колодязях, скважинах води не вистачає. Антисанітарія, дивіться, вода потрапляє в колодязі, у нас маленькі діти. Кожному дворі є діти. Ви собі представляєте, яка проблема може нас очікувати, коли дизентерія буде впливати на здоров'я і нас, і наших дітей. Саме більша проблема – антисанітарія, того, що все йде ярками. Окрім проблем підводу комунікацій, мешканці вулиці обурені станом дорожнього покриття. Воно не змінювалося багато років. Через відсутність асфальту, розповідають люди, сюди відмовляються їздити таксисти. І стосовно дороги, так теж зверталися. До нас їхати не хочуть, розумієте? Що наші жителі навіть не можуть провестися на таксі, тому що таксист, як чує, яка вулиця, він не хоче йти цією вулицею, бо він розтрясе собі машину і треба буде витратити більше грошей на ремонт, чим він заробить гроші. Також не менш важливою проблемою жителі називають автобуси. Кажуть, що ті їздять не по графіку, пропускають маршрути. Через непостійність їзди громадського транспорту люди не можуть потрапити до міста. Діти не в змозі відвідувати гуртки, адже після 6-ї години не можуть повернутися додому. Мешканці району зверталися до місцевої влади, але ні відповіді, ні вирішення проблем досі немає. У нас були 3 маршрутки. Який був перевізник, який був, але ходили 3 справно. Зараз 2 маршрутки, із 2 маршруток одна може не ходити. Причому ми, пенсіонери, платимо їй по гривень 2. Я особисто 2 гривні, хтось гривень, хтось 2. Дивіться, із усіх з 2 маршруток зимов, коли діти йдуть до школи, в садочки, йде на годину одна маршрутка. Значить, мама повинна чекати в мінус 5, мінус 6 під дождем, вони, напевно, 40 хвилин на слідуючу маршрутку. Я розумію, що самі гірші маршрутки дали на нашу вулицю, але з цим треба справлятися і однозначно міняти перевізника. Вона регулярно не їздить по графіку, графіки з'їжджає, на обід добратися не можна ніяк, бо вони десь пропадають в обід з маршруту, не можна добратися, по 1,5 години їх треба чекати. Вечором після 6 години діти, які ходять на гуртки, які люди працюють на роботі, вони не можуть добратися додому, йдуть або на таксі, або пішком, тому що вони, шофери, відносяться до людей несовісно, вони їздять куди хочуть, як хочуть і скільки хочуть, що прошу поміняти. Через ігнорування звернень мешканців до влади вони почали звертатися безпосередньо до перевізника. Але він, в свою чергу, теж не вирішує проблему. Жителі вулиці Йосипа Терелі просять звернути увагу на проблеми та недоопрацювання на їхній вулиці. Адже теж відносяться до Мукачева. Вони вже неодноразово писали колективні звернення та результатів досі немає. Звертались ми в горисполком, щоб нам зробили каналізацію і воду. Значить, депутат до себе довів. Туди, може, ви бачили, там в началі дороги є і каналізація, є і вода, а далі тут все, далі вже люди не живуть. Жителі міста вже не в змозі терпіти байдужість влади до цієї вулиці та просять нарешті вислухати їх та рішуче діяти.